Оголю, прямі тільки втрати, що дає Міністерство охорони здоров'я, 24 українця. А не прямих, я скажу вам більше. Більше, ніж 300. 300 в день. Це вечором траванувся, а на рано під ранок інсульт. І помер. Пишуть, що у нього діагноз інсульт, а причину інсульта. Вечором він дозу дав, а ще й безпечної дози то нема. 8 грам етилового спирту на 1 кілограм ваги тіла – це є смертельна доза. І чуєте? Це якщо я важу 70 кілограм на 8, це 560 грам чистого спирту, добавити води, щоб вийшла як горілка, і це виходить де десь так півтора літра горілки в себе. Як... А ви скажете, та є такі алкоголіки, які за вечірку собі дозволяють літра 2 і 3. От зараз показують, дехто встає і показує, як він граньоними оцими сказати. Та я, чесно, не треба брати приклад із такого, чого не повинно бути.